Привіт усім! В ефірі телеканалу НТБ, програма про культуру та мистецтво «Артерія». І сьогодні я запрошую вас на унікальну виставку «Ляльок». Цьогоріч втретє бібліотека музею національної іграшки в березні відзначила День лялькаря. Святкували, як і годиться в українців, з розмахом. В музеї представлено три виставки. Першою виставкою ми представляємо макіяж Надії Васильівни. Це є виставка її ведмедиків, які вона колекціонує, приватна виставка, яка налічує понад 70 ведмедиків. Всі вони однакової фірми. Діти дуже захоплені, але відрізняються кожен якимись своїми такими неординарними, наприклад, хтось в комбінзончику, хтось з квітами. Такі різні цікаві в неї композиції. Другою такою виставкою буде представлена Ольга Гасай. Це є наша тернопільська відома лялькарка. Вона виконує ляльки в різних техніках і стилях. Все в неї йде ручної роботи. Ми дуже пишаємося, що вона з нами співпрацює. Сьогодні вона буде представляти також свої роботи. Ось вона більш детальніше розкаже це сама. І також самим таким найграндіознішим нашою такою колекцією це є Великобережецького літературно-меморіального музею. Представні ляльки Олександра Неприцького-Грановського, які він колекціонував для своєї дочки, збирав по всьому світу. Ці ляльки, вони вважаються як антикваріат, тому що представлені ще навіть 36-х років. Ми плідно співпрацюємо з мисткинями нашого міста Тернополя. Людьми, які не покинули, напевно, ще того безпосереднього такого світу дитинства, які творять своєю душею, руками саму кращу іграшку, ляльку. І, власне, це свято приурочене до тих людей творчих, тих, які душею, тілом, своїм натхненням, руками, фантазією, напевно, життєвою філософією дають нам таке бачення свого світу у вигляді ляльки і вигляді іграшки. Власниця колекції ведмедиків Надія Матіяш розповідає, вирішила принести іграшки у музей, адже їх назбиралося чимало, і для них потрібно було багато місця. А у бібліотеці вони не лише мають де поселитися, але й знайдуть нових шанувальників. Таке захоплення почалося більше, ніж 10 років, коли вже в мене з'явилися внуки, внучки. І оце я нагадала собі, як вони малесенькі принесені з роддому, закритими очками, постійно сплять. А потім в інтернеті я побачила цих ведмедиків, мені дуже захотілося їх взяти в руки. Спочатку колекція була такі одиничні випадки, потім появилися далі внуки, дівчатка, хлопчики. Колекція збільшувалася. Вже знали знайомі, рідні, що я таким займаюся. От, і вони намагалися дарити такі презенти робити мені. Ці ведмедики нагадують мені і поведінку моїх дітей, моїх трьох дочок, і поведінку внуків. Цими ведмедиками бавилися мої діти. Ну, коли вже велика колекція стала, дуже їх багато, вже в квартирі не вміщалися, тоді вже найменша дочка каже: мама, десь треба їх прилаштувати. І каже: давай віддамо в бібліотеку, де багато діток, на виставку. Нехай дітки бавляться, нехай бачать їх, милуються так само, як ти колись. Колекція пані Надії налічує не один десяток ведмедиків. На виставку вона принесла не всіх. Каже, найбільш дорогі серцю таки залишила вдома. Які нагадують моїх рідних, які подарили дуже близькі люди, це і дочки мої дарували мені. Самий перший ведмедик, я вже казала, він нагадав мені саму першу внучку. От, з такими закритими очками. І ті закриті очки, щось воно мені залишилися, і я захотіла тільки такі ведмедики збирати. Кожен ведмедик з колекції пані Надії Матіяш має свій характер та свою особливість. Однак є в них і спільні риси. Вони наче усі з одного роду.
А от Ольга Гасай іграшки не колекціонує, вона створює експонати для колекцій інших. Це захоплення. Основна моя робота, я головний бухгалтер. Так, це моє захоплення виникло, почала я цікавитися в 13-му році. До того часу я пробувала картини з соленого тіста, бо в мене донька була маленька, і ми пробували ліпити. Потім мені, ну, так як змалку мені подобалося шити, я шила одяг на ляльок, потім для себе. І колись мріяла стати дизайнером, але, ну, склалось так життя, що я стала економістом і відповідно працюю бухгалтером. Ось, а ляльками мене захопило, скажімо так, я зробила подарунок для своєї коліжанки, портретну ляльку. Тобто я передала повністю її образ, колір волосся, одяг, в якому вона одягається і ходить по повсякденному житті, і на подарунок. І так з того часу, це було так, в 13-му році, з того часу мене захопило це заняття. Я почала, ну, вивчати ляльку авторську, і що є різні техніки. І багато лялькарів, ну, роблять в одній техніці, але мені подобається експериментувати і в різній техніці. Наприклад, в моїй виставці, що тут представлена, ляльки представлені в різній техніці. Лялька текстильна, потім є лялька авторська, це Teddy Doll техніка, це складна техніка, ну, найскладніша серед тих, яких я наразі роблю. Це є ліплена голова, шарнірне кріплення. Всередині опилки, це може бути ґрунтований текстиль використовуватися. Це колекційні, це не ігрові ляльки, відповідно. Ну, інші є іграшки, м'яка іграшка. М'яка іграшка також в різних техніках, відповідно, з різних тканин. І одні можуть бути для прикраси, інші, як йдуть ігрові, інші, як лягають спадки, діти можуть спати. Це такі, ну, сплюшні, я не знаю, як назвати їх. Ось. Тобто, різна техніка. Ну, в планах в мене є ще також спробувати інші техніки. Багатьох, навіть є такі, от мої Teddy Doll, я в них поєднала, скажімо так, оздоблення вже вишивкою навіть зробила. Тобто поєднала техніку англійську з нашою українською. Ну, вийшло досить цікаво. Продаєте свої ляльки? Я от дуже велике задоволення отримую від процесу створення ляльки. Це від ескізу намалювання, від правильний підбір відповідно тканин. Це має на увазі і колір тканини, і по структурі тканина. І, власне, все потім завершується одним образом, і коли це відтворюєш, ну, це все мені дуже подобається. Потім я дуже люблю фотографувати. Кожний виріб я фотографую. Деякі ті ж колекційні, я стараюся зробити якусь для них маленьку інтер'єрну композицію, де вони би вписалися в такий інтер'єр. Тобто я задоволення отримую ще від фотографування виробів. І зрештою, я, ну, з ними, ну, в мене немає такого, що я от прикипіла до ляльки і не можу її вже комусь, ну, віддати чи подарувати. Ні, я отримую саме задоволення від процесу народження ляльки, і потім я її з легкості відпускаю від себе. Мені подобається, що людині сподобалося виріб, що вона буде в неї вдома чи послужить подарунком. Третьою виставкою в рамках Дня лялькаря стала колекція ляльок з музею Олександра Неприцького-Грановського. У Тернополі їх показали вперше. Наш музей був відкритий 1996 року в честь Олександра Неприцького-Грановського. Це вихідець із села Великі Бережці. Так склалося його життя, що в 1913 році він був змушений виїхати з України, тому що він популяризував українську мову, а це тоді було заборонено. І так склалося, він виїхав аж до Америки. На жаль, більше він на Україну не повернувся. Але там життя його склалося досить непогано. Він закінчив там університет, здобув вищу освіту і став першим українцем в Сполучених Штатах, професором Міннесотського університету. Писав вірші ще з маличку, також займався писанкарством.
І вивчав комах. От що саме таке, він був ентомологом, дуже відомим ентомологом в Сполучених Штатах Америки. І навіть, напевно, більше ніж за його поезію, його знають як вченого ентомолога та біолога. Сьогодні ви привезли виставку колекцію його ляльок. Розкажіть, як почалася ця колекція, кому, для кого він купував ці ляльки, з яких країн і яка найстарніша? Вже в Сполучених Штатах він одружився. З дружиною Іреною було в них 5 дітей, 3 сини та 2 дочки. І от саме ляльки він збирав для однієї з своїх дочок, для Сандри. Вона, на жаль, загинула в молодому віці в автомобільній катастрофі, але вона вже була заміжньою і мала 4 дітей. 3 сини та дочку. І ось ця колекція вже перейшла до її дочки, тобто до внучки Олександра Неприцького-Грановського. Він багато подорожував в зв'язку із своєю роботою. І де він був в різних країнах, він привозив різні ляльки, саме вже для своєї дочки, потім також і для внучки вже. І вже всі друзі його знали також. Він захоплюється такою якби колекцією. І завжди йому в подарунок привозили якусь ляльку. Ляльки датуються із 1930-х років. І не можу сказати, до якого саме року, але колекція налічує 204 ляльки. Сюди ми привезли 199, бо кілька вже, на жаль, таких нетранспортабельних, вони залишилися в нас на місці. Географія зібраних ляльок вражає. Більше того, багато експонатів представлені саме в національних костюмах. Є серед них і українські. Багато ляльок є з України, з Росії, Австрії, Угорщини, з різних штатів, Сполучених Штатів Америки, з Європи багато ляльок, з Нідерландів. Він саме робив акцент на походженні тих ляльок? Так. По можливості він старався, щоб лялька показувала культуру країни, з якої вона походить, тобто якесь вбрання, головний убір, взуття, щоб ляльці можна було побачити, звідки вона. Також є в колекції є 4 ляльки Оксани Лятуринської. Олександр Неприцький-Грановський був знайомий з нею також під час її перебування в Сполучених Штатах Америки. І вона також їм подарувала свої 4 ляльки. Є кілька ляльок з кукурудзи зроблені, лялька із шпульок. Повністю де руки, ноги, тулуб із шпульок, тільки вже одяг з тканини. Є лялька, в якої замість голови горіх, і є також лялька, в якої замість голови висушене яблуко. Тобто такі екзотичні навіть є експонати. Окремо є ще такі, як ви казали, ляльки з України. Тут така своєрідна міні-колекція, так? Чи відомо щось про ці ляльки, як вони до нього потрапили? Ні, цього, на жаль, я не знаю, але ці ляльки, я навіть не впевнена, чи вони саме з України, тому що в Сполучених Штатах Америки він дуже тісно співпрацював з українською діаспорою. І вже там також українці, які були переселенцями, вони займалися також вже хто лялькарством, хто чим. Ось і якби саме так він вже там ті ляльки знайшов. Як колекція потрапила до вашого музею? Наш музей кілька разів вже відвідувала родина Олександра Неприцького-Грановського, його діти, внуки. І одного разу в 2008 році була внучка Олександра Неприцького-Грановського. Якраз в неї зберігалася ця колекція ляльок. Вона була дуже здивована і захоплена музеєм нашим. Вона якби знала, і родина ж показувала фотографії з попереднього перебування тут, але вона не могла настільки уявити, що це так пропагується в Україні, щоб знали її дідуся. І вона так призналася, що в неї є така колекція ляльок, бо до того і ми й не знали про таке. І вона пообіцяла передати ті ляльки до нашого музею. Так, 2009 року, так, ця колекція прибула до нашого музею. Знаходиться літературно-меморіальний музей Олександра Неприцького-Грановського у селі Великі Бережці Кременецького району.
Такою ляльковою була артерія цього разу. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!